Самовільна рубка дерев загрожує штрафом і навіть ув'язненням, однак рубали поза законом і, на жаль, продовжують. Одних до незаконних дій спонукає власне збагачення, інших – безвихідь. Нещодавно Хуською місцевою прокуратурою подано в черговий позов в господарський суд Закарпатської області, в якому орган вимагає відшкодування шкоди державі в розмірі понад 155 тисяч гривень. Хуською місцевою прокуратурою заявлена позовна заява в інтересах Березівської сільської ради до державного підприємства «Хуське лісове дослідне господарство» про стягнення з даного підприємства суми розміру збитків у сумі 155 тисяч гривень. Дана шкода виникла внаслідок незаконної порубки деревини на території Березівського лісництва. Ця історія бере початок ще у 2015 році, адже, як вдалося з'ясувати, факт мав місце у Березівському лісництві ще тоді. Виявили незаконну рубку лише рік тому. Протягом 2016 року було зареєстровано кримінальне провадження. По даному кримінальному провадженню встановлена особа, яка є, згідно вироку Хуського районного суду, засуджена. Рішення набрало законної сили, що подальшого слугувало підставою для внесення заявлення позовної заяви про стягнення з них збитків, завданих злочином. Власне, актом перевірки, проведеної з залученням спеціалістів відділу охорони, захисту лісу та внутрішнього аудиту Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства, підтверджено факт виявлення на території Березівського лісництва самовільної безлісорубного квитка вирубки деревини, що спричинило шкоду державі. Наразі ж позовну заяву по факту господарський суд уже розглядає. У нас є лист з прокуратури, що чи був запит, чи відшкодувалася збитка на Березьку сільську раду. Ми відповіли на запит, що нема ніяких надходжень, не було. Хуська місцева прокуратура офіційно повідомила листом Березівську сільраду, що збирається подавати і до суду, цим самим захищати інтереси держави у її особі. Щодо подібних інцидентів загалом, то виконуючий обов'язки голови села каже наступне. Сільський голова чи там депутати сільської ради, вони можуть спати в хащі там і дивитися. У них є своя робота, у нас є своя робота. У Березівське лісництво ми також навідали, щоправда, нікого там не застали. У місцевих дізналися, що на території села в одному з урочищ проводиться вирубка дерев, тож відправились туди на пошуки. Більше 2 кілометрів пішки лісовою дорогою, де перепон не бракувало. І от нарешті техніка, лісоруби і лісничий. Останній таки підтвердив, що тут дійсно кілька років тому незаконно рубали ліс. Так, рубка була здійснена, було судове рішення. Вирок був рік условного майстра лісу. Цьому все. А на рахунок того, що все-таки позовну заяву вже подала прокуратура в особі Березівської сільської ради в господарський суд? Нам нічого не було. Наразі всі роботи, які проводяться, законні, є відповідні документи та дозволи.